Я хочу всіх привітати з Новим роком, з Різдвом наступаючим, побажати щастя. Лише протягом минулого місяця, за останні 30 днів, це вже третя подія, коли ми кожен раз передаємо до Збройних сил більше 100 одиниць найсучаснішої бойової техніки. Бронемашини, танки, БМП, гаубиці, найсучасніші засоби розвідки, протимінометної, протибатарейної. Це лише для того, щоб всі знали, що Україна здатна себе захистити. І крім патріотизму і бойового духу, крім бойової вивчки, сьогодні українське військо добре оснащено і добре озброєно.